Поруч з будівлею ФСБ в Архангельській області Росії стався вибух. Внаслідок інциденту на вході в будівлю служби загинув один чоловік. Ще двоє співробітників ФСБ постраждали. Чоловік з осколковими пораненнями в реанімації. Жінку зараз оглядають. З будівлі евакуйовані всі співробітники, а на місці працюють медики. За попередніми даними, до будівлі вибухівку ФСБ проніс 17-річний місцевий мешканець. Вибух стався у тамбурі будівлі, після чого сам неповнолітній і загинув. Ще троє осіб отримали поранення. Особи виконавця вибуху встановлено. Проводяться слідчі дії для з'ясування всіх обставин скоєння злочину.